Наймасштабнішу виставку роботів-трансформерів, яка увійшла до Національного реєстру рекордів, привезли у Тернопіль. В експозиції 23 роботи у повну величину. На їх створення пішло близько 3,5 тонн металу. А почалося все з дитячої мрії. Тоді двоє друзів Дмитро Міцик і Сергій Єременко, не маючи відповідної освіти, заради розваги створили свого першого робота. Надихнули персонажі фантастичних фільмів. Далі хобі переросло у справу життя. Спочатку це було просто хобі. Ми працювали на дитячих атракціонах і з'явилася ідея зробити якогось маленького робота на наші атракціони, щоб звернути увагу наших відвідувачів. І зробили маленького Валлі, а потім це нас захопило. Праця з металом, ну, дуже класно. І один за одним з'являлися у нас в боксі ці роботи. Щоб сконструювати усіх цих роботів, творцям знадобилося понад 3 роки. Світ роботів цікавий і незвичайний, і побувати у ньому мріє, мабуть, не лише дитини, а й дорослого. Дуже вражає для мене дорослого, а так як для дитини, я думаю, це насамперед саме краще. Скажи пару слів. Цікаво було? Так. Багато роботів. Які роботи? Ти знаєш роботи? Розказуй. Знаю. Два, принаймні два. Які тобі найбільше сподобались? Оцих двоє великих. Два найбільших роботи – Optimus Prime і Bumblebee. Зріст першого – 3,5 метри, інший важить понад тонну. Макетами цих роботів стали такі от маленькі такі іграшки, куплені в звичайному магазині іграшок. Тобто з цього все почалося? Так, да, з цього, так. Да. Це ми беремо якийсь макет якоїсь іграшки, ну, взагалі-то завжди це іграшка, і робимо великого робота. Цей робот збільшений в 29 разів, це Bumblebee, а це робот Optimus Prime, цей збільшений в 33 рази. Під час виставки можна б також побачити шоу танцюючих роботів та єдину в Україні унікальну машину-трансформер. Я Optimus Prime, лідер автоботів. Дякую. Як бачимо, робот Жора радо спілкується із відвідувачами виставки, роздає діткам цукерки і навіть робить мені компліменти. Так, Жора? Матінко, які файні мішки! Виставку роботів бачили вже у 10 містах України. У Тернополі вона триватиме до 21 липня. За репост у Фейсбуці вхід безкоштовний. На цьому організатори зупинятись не збираються. Колекцію планують поповнювати новими експонатами. Найсміливіші плани – бої роботів.